Зараз ми знаходимося в Литовському Сеймі. Бачите, український прапор на головній трибуні. Знаходиться дуже велика підтримка України в Литві, в Вільнюсі, як в Києві. Просто скрізь звучить українська музика, українські прапори на кожному майже балконі. Мали багато зустрічей вже із колегами-депутатами, із президентом Литви, із міністеркою, тільки що мали зустріч з міністеркою соціальної політики, спілкувалися про наших дітей, про реформу деінституалізації. В мене ще буде завтра окрема зустріч з міністром соціальної політики. Роботи багато, і ми дуже вдячні за підтримку литовців України в цій війні. Так само робота парламентарів досить шумна, тому що все зроблено вже до засідання. І тут парламентарі мають змогу поспілкуватися з колегами, зустрітись та обговорити якісь питання.